Тетяна Парафейник разом з 7-річним сином Владом часто прогулюється сквером поблизу Палацу культури «Молодіжний». Жінка говорить, діти засиділися вдома, їм потрібна активність, нові цікаві локації. І такі арт-об'єкти в місті повинні бути. Набагато більше повинно бути місць таких, і хочеться, щоб було більше тренувальних для дорослих різних, ну, атракціонів, не атракціонів, не знаю, як це сказати. Щоб і дорослі своїм прикладом показували дітям, як треба жити, не тільки в гаджетах сидіти, а також і розвиватися фізично. Роботи виконували в рамках проєкту громадського бюджету. Переможця 2020 року «Альпін парк Миколаїв Молодіжний» – єдиний драйв-парк на півдні України. Куб пробили місяць. Арт-об'єкт витримує більше 150 кілограмів, розповідає Олексій Зєліков. Зовні не видно, але всередині куба металева конструкція, яка відповідно дозволяє всі його площини тримати в кубі. Тобто він має внутрішню конструкцію металеву, обшиту рамками, на які кріпиться вже оброблена площина фанери із кріпленням під оці скалолазні зацепи. Зацепи виготовляються уже спеціально під різні конфігурації. Це технологія, ну, і в Україні її опанували, і ми, власне, виробляємо їх. От. Це фактично як штучний камінь. Це штучне каміння, яке виготовляється із абразивних матеріалів і з додаванням покрасочних елементів. Куб залитий бетоном. Поставлено спеціальне гумове гімнастичне покриття для безпечності. На ньому можна кататись, падати, ковзати. Ну, максимум синці будуть. Але якихось травм суттєвих зазнати, ну, це дуже важко. Треба постаратись і навмисно це зробити. Ви бачите нахил площин. Тобто, якщо дитина залізла наверх, вона не може просто впасти. Вона буде ковзати по цій площині донизу, і там уже на висоті 1,5 метри, уже фактично вона повисне на руках і дістане землі ногами. На виготовлення куба спрямовано 50 тисяч гривень, які вдалося зекономити минулого року. У нас залишився залишок, і на цей залишок ми перерозподілили ці гроші, і ми зробили куб і воркаут. Чому куб? Я побачила картинку в інтернеті, але коли дізналася вартість 7 тисяч євро, було боляче. Але доля звела мене з чудовими хлопцями. Я їм кажу, є 50 тисяч, зробите? Вони мені, зробимо. Ось так у нас з'явився цей куб. Окрім куба, у драйв-парку є воркаут-майданчик, велотрек. Планують встановити скелелазну стіну. Подібні арт-об'єкти хочуть встановити по всім районам Миколаєва і навіть розробити Google-карту для того, щоб містянам було зручно орієнтуватися. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.